п'ятеро прийшло, шестеро. Чіп-чіп-чіп-чіп, от уїжте. Ми вже наїли ще слимаків. У господарстві 72-річної Дани Михайлівни майже 200 курей. Це вдвічі менше, ніж минулого року. Пенсіонерка каже, хоча корм для птиці свій, однак тримати її все одно дорого. Назорати поле, ар зорати, чи там 3-5 треба за ар заплатити. Як маєш 20, то виходить 1000 рублів, а зробити культивацію, а обробити, а мені доброго ще часом треба дати. То є дуже дешево. Курей жінка розводить передусім заради яєць. Зараз вони знову зросли у ціні, але тут Дані Михайлівні не пощастило. Самі коготики між ними, одна курочка. Будемо гарне м'ясо мати. Русів, бульйончі, як кажуть. На ринку домашні яйця за останні 2 тижні подорожчали майже на 2 гривні. Скільки яєць? 7 гривень. Для вас дорого чи? Дорого. Це сільськогосподарський ринок найбільшого спального району Львова. Зазвичай тут майже кожна продавчиня торгує курячими яйцями. Однак сьогодні такий товар ще варто пошукати. А от у 10 штук тільки маю. Мало курячих яєць, бо не сезон, тому і ціни зросли, пояснюють продавчині. Зараз краще, бо дорожча ціна, але яйця зато менше 2 рази. Не кажу, кури випилилися. Пір'я вони гублять на зиму, тому не несуться. Вищі ціни, менше покупців, розповідають на ринку. Здебільшого домашньої курячі яйця купують постійні клієнти. Для мене, 7 гривень вже, звісно, трошечки кусається ціна. 6 ще було нормально, але треба зрозуміти і людей, тому що от кажуть, що маршрутки вже здорожчали. Водночас чимало покупців біля прилавків з курячими яйцями від фермерів. Тут ціна вдвічі менша, ніж на сільськогосподарському ринку. За одне яйце просять більше 3 гривень. То не ціни чуть-чуть підросли, але ж світло подорожчали. Підприємці піднімали нам ціни, і ми чуть-чуть, але не настільки багато. На 30 копійок. Я працюю в музичній школі, маю мінімальну зарплату порівняно з зарплатами в Україні, тому вибір очевидний. Разом із яйцями на 3 гривні здорожчала і курятина. То в такому віці, що працює, то собі щось може ще краще дозволити. Пенсіонери, то в нас більше бере категорія щось подешевше. Ціни на домашню птицю також не відстають від ринкових. Хоч знайти курятину у селян на прилавках непросто. Було 180, стало 200. Якщо рахувати по пшениці, то все. То є і маловато. Високі ціни на пальне, електроенергію, міндобрива та корми – головні причини подорожчання курятини. А ще сезонність, кажуть в обласному департаменті агропромислового розвитку. Цей період він такий є, тому його не минути, оскільки зріс попит на продукцію. Закінчилися літні періоди відпочинкові, де більше попитом користувалася свинина. Зараз йде більше споживання курятини, і тому такий попит виріс. І це, відповідно, також дало стимулювання росту ціни. Однак найближчим часом дорожчати курятина вже не повинна, заспокоюють обласні посадовці. Змінюватимуться цінники на яйця та птицю вже традиційно до зимових свят. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.